Доброго ранку, друзі. Сьогодні п'ятниця, і це перша хороша інформація на наш сьогоднішній ефір. А попереду ще багато сюрпризів, не менш приємних. Чому приємна п'ятниця? Тому що вихідні вже завтра, і вже можна відпочивати. І надзвичайно приємно, коли дійсно в тебе п'ятиденний робочий день, а не шестиденний. І от всі сидять, думають, ну чого всі так радіють п'ятниці? То ж субота завершується тиждень робочий в кінці кінців. Не забувайте про нас. П'ятницю після роботи можна ще погуляти. Друзі, доброго ранку. Ранок на Поділлі, як завжди, з вами. У найприємніші ваші ранки. І сьогодні дійсно буде багато чого. Що вам згодиться, як мінімум, на сьогодні, на п'ятничному вечорі, якихось посиденьких зі своїми друзями, розповісти про те, чого вони ще не знають. Ви дивитесь, ви будете знати і будете поінформовані, аби підтримувати розмову. Ось так. Так, тим більше, що для цього ми не спали півночі і готували для вас таку інформацію. Ну, одна з таких інформацій, давайте серйозно розпочнемо, аби ви потихеньку вже прокидалися. На Хмельниччині знайшли більш ніж 1500 вибухонебезпечних предметів. Це той момент, коли війна знову нагадала про себе. Я зараз маю на увазі Друга світова війна. Отже, в Шепетівці місцевий житель знайшов, ну, пішов в ліс по гриби, як це часто буває, і знайшов не гриби, а врожай набагато більший і металевий. 30 мін 51 калібру, ну, загалом 1667 мінометних мін та 20 підривників до артснарядів знайшли. Ну, зрозуміло, що мужчина був розумний, викликав Державну службу надзвичайних ситуацій. Вони приїхали, всі ці снаряди забрали і знешкодили. Так, вибухонебезпечні предмети вже на спеціальному полігоні знешкодили. Мені цікаво, де він шукав гриби, якщо знайшов не один, не два якихось там вибухонебезпечних предмети, а 1500. Друзі, ну я не знаю, це або він десь під землею купав, шукав ці гриби, або, ну, вони ж не могли просто лежати зверху. Правильно? Це, ну, можливо, десь сув ґрунту якийсь був, там, через дощі чи ще щось, і залишилося. Пам'ятаю, що під час Другої світової часто, ну, по-перше, деякі склади залишалися закинутими, або їх навпаки спеціально ще заривали для того, щоб не знайшов ворог. А іноді літаки скидали ці снаряди, і вони попадали в на той час болото, від того не розривалися, а такий природний склад так залишався. І, ну, будемо сподіватися, що всі будуть вчиняти саме так, як цей розумний мужчина. Телефонувати ДСНС, не намагатися розібрати, не намагатися занести на продати металобрухт, так, продати. Все це може бути не найкращою останньою ідеєю в вашому житті. Друзі, хочеться тепер про приємніше, про погоду кілька слів сказати. Сьогодні день буде без опадів, але синоптики обіцяють, що він буде хмарним. Температура повітря, тим не менше, буде плюс 30, тому літо продовжується. І, до речі, кажуть, що сьогоднішній день – це останній день літа, тому що серпень, він буде вже набагато холодніший. Друзі, не знаю, це чутки поки що, будемо слідкувати за прогнозами погоди, але якщо це так, то сьогодні треба відпочити на всі 100 і відірватися за усе літо, яке ви, можливо, ще не відпочивали по-літньому, не купалися так, як деякі, наприклад, як я. І ти купався вже, до речі, десь в водоймах відкритих? Річках, озерах? В річках ні, в озерах. А, ти ж в морі купався! Так, ну, тебе. Я не купалася. Ну, а не помився? Ні, це засмага, Богданка. Я забула, що Антон же ж в морі купався. Я ще ніде не купалася, і мені дуже прикро з цього приводу, тому, можливо, сьогодні ще встигну піти десь покупатися. Але, ну, до речі, в Бугу не варто зараз поки що купатись, тому що були, знайшли там в червні якісь речовини погані. Тому, друзі, краще не варто. Шкідливі речовини, так, дійсно, в водоймах Хмельниччини чомусь знаходяться більше і більше. Знаю, що дітям до 3 років в Кам'янець-Подільському районі скриниць заборонили пити, не радили не пити, тому що там так само якоїсь речовини більше, ніж потрібно, і, відповідно, для дітей це небезпечно. Ну, отак зараз виглядає центр Хмельницького. Сонячний, жвавий, такий, як має бути п'ятниця. Цей тиждень загалом унікальний, скажімо, ну, в своєму роді, тому що разом з цим тижнем закінчується і другий місяць літа. Так. Тобто, от якраз 30-те, 31-ше у нас на суботу-неділю припадає, можна відірватися, попрощатися з робочим тижнем, попрощатися з місяцем, ну і загалом зустріти серпень. Колись найтепліший місяць, а от зараз батько каже, що
Так, кажуть, що буде прохолодний. Друзі, а від мене для вас хочеться сказати події, які можуть дати привід вам сьогодні святкувати. Ну, звичайно, це ті, в кого сьогодні День Діангела. Зараз я прочитаю вам імена. І ще є сьогодні декілька свят, які також можна абсолютно легально святкувати. Друзі, іменини сьогодні у Алевтини, Валентини, Івана, Павла, Петра, Федора, Якова та Юлії. І крім того, сьогодні таке свято, як Міжнародний день тигра. Про нього ви трішки пізніше детальніше дізнаєтесь. Та День системного адміністратора. Які ще події відбувалися та які ще, можливо, свята відзначаються в цей день, дивимось далі у нашій рубриці «Сьогодні у минулому». Сьогодні у минулому 29 липня. У 1836 році у Парижі відбулось урочисте відкриття Тріумфальної арки. Цього дня у 1907 році була створена Всесвітня організація скаутського руху. У 1913 році було утворено Незалежну Албанію. Рік 1948 у Лондоні розпочалися 14-ті літні Олімпійські ігри. Цього дня у 1974 році на каналі NBC пройшов дебют ігрової програми «Вгадай мелодію». 29 липня 1981 року народився Фернандо Алонсо, іспанський автогонщик. У 1984 році народилася Ганна Бессонова, українська гімнастка. Сьогодні відзначають Міжнародний день тигра. І, до речі, не тільки ще, вибач, що перебиваю тебе, не тільки Міжнародний день тигра і не тільки День системного адміністратора сьогодні відзначають, а ще? А тепер ще. Що? Ну, ти знаєш? Ти знаєш? Я чув, що в якихось військових щось. Так, Петро Порошенко призначив відповідний указ, яким 29 липня українці будуть відзначати як День сил спеціальних операцій. По-простому, друзі, це спецназ. Враховуючи важливу роль сил спеціальних операцій у забезпеченні обороноздатності держави та героїзм особового складу, виявлений під час проведення антитерористичної операції, Петро Порошенко, це від нього я ніби так цитую його. А я думаю, що це так заговорила? Прийняв рішення встановити в Україні День спецназу, який дійсно відзначатиметься щорічно саме 29 липня. Друзі, тому якщо маєте відношення до цих спеціальних сил, спеціальних операцій, то сьогодні ваше свято. Ну так, вітаємо 8-й полк спеціального призначення, який дислокується у Хмельницькому. Вітаємо загалом військових, які дійсно мають стосунок до такої специфічної галузі, скажімо так, військового життя. Вітаємо батьків і дружин, дітей наших спецназівців, тому що дійсно хто-хто, а вони переживають не менше за спецназівців щодня, особливо під час антитерористичної операції. І загалом от, не можна так в останній день людям говорити, що в них свято. Ну, тому що, насправді, як це раніше, сказали ще кілька днів тому, просто я знайшла тільки от вчора цю інформацію. Як раніше були ці смугасті, значить, майки, берети, фонтани. Так, це ти з цими, з ВДВшниками переплутав. ВДВшники все там в порядку. А це окремі? Це окремі, це інше. ВДВ – це повітряно-десантні війська, ПДВ. Так, а це спецназ, це сили спеціальних операцій, Збройні сили спеціальних операцій. Це зовсім інша штука. Я думаю, що вони також знайдуть собі якийсь свій атрибут. Або, такі, як, можливо, продемонструють, як потрібно виважено, красиво так, святкувати. І з них візьмуть і ПДВшники так само. Приклад. Правильно. ПДВ лунає, наче ми податково вітаємо. Добре. Я пропоную зараз розіграти квиточки до кінотеатру «Планета», розіграти декілька безкоштовних наших кав, філіжаночок кави нашим глядачам. А все, що вам потрібно, зараз зателефонувати за номерами, які ви бачите на своїх екранах. 61 90 60 619 060, так простіше. І 093 335 95 95. Телефонуйте, ви граєте, і ну, поспілкуємося трошечки, хочете дізнатися, як ваш настрій. А можливо, зараз зателефоную якраз чи родич, чи і сам спецназівець. І тоді будемо вітати і дарувати, звичайно, подарунки, квиточки і подарунки нашу каву, яка допомагає прокидатися нам кожного ранку. Оскільки сьогодні День тигра і День, грубо кажучи, спецназівця, то є інформація і про так,
є інформація, але є дзвінок так само. Доброго ранку, алло, ми чуємо вас, слухаємо вас. Доброго дня. Відійдіть від телевізора, будь ласка. Ми дуже добре себе чуємо. Як вас звуть? Мене звуть Сергій. Сергій, доброго ранку. Ви випадково не спецназівець? Ні. Ні, а друзі є спецназівці? Друзі, звичайно, є, звісно. Правильно, тому що друзі спецназівці ніколи не завадять. Правда, Сергій? Ви мене прекрасно розумієте, ну, якби сили не стільки, а от коли є друзі спецназівці, можеш себе вільно почувати. Сергій, можете передати зараз комусь привіт і вітання? Передаю усій студії «Ранок на Поділля» привіт. Дякуємо! Привіт! А також своїм друзям і знайомим у місті Хмельницькому. Сергій, а можливо ви маєте якусь справу до системного адміністрування? Ні. А до тигрів? До тигрів теж немає. Ні, ви більше лев, так, ніж тигр. Ну добре. Ви отримуєте дві безкоштовних філіжаночки кави від наших партнерів. Скуштуйте на смак наш ранок. І два безкоштовних квиточки до кінотеатру «Планета» на будь-який сеанс, який вам до вподоби. Тож, залишайтеся на лінії, вам розкажуть, як ви можете забрати цей квиточок. Ну, а ми продовжуємо. Дякую. Дякую вам. Тільки хотів розповісти про тигра. Ну, тигри в них хто? Коти. От якраз про кота-спецназівця, якого вже можна, ну, сміливо вважати спецназівцем, тому що нещодавно ось цей кіт вижив після 60-градусного прання в пральній машинці. Кота Бобі дивом врятували з пральної машинки. Про це повідомляє BBC. 47-річна Лізі Ків, власниця цього кота, не помітила, як він пробрався до машинки і зібрався подрімати там. Через деякий час вона почула гучний звук, коли почалася програма прання. Підбігши до неї, вона побачила, як всередині поруч з білизною крутився її 9-місячний домашній улюбленець. Крутився, я так розумію, з здивованим обличчям. І мені здається, що це той момент, коли кіт заговорив. Вона швидко дістала мокрого кота, він був трошки в шоці, йому терміново потрібна була ветеринарна допомога. Вона звозила його в ветклініку, де лікарі констатували, що все нормально, все закінчилося добре і для кота, і для її власника. Друзі, насправді була в мене така ж, не така ж ситуація, але трошки схожа насправді, коли... Ти не підбігла? Я підбігла. Ага. Я почала, увімкнула пральну машинку і десь собі почала там ходити по квартирі. І тут я розумію, що кота мого десь немає. Він дуже полюбляє спати в пральній машинці. Якщо туди, знаєш, кидаєш якусь брудну білизну, він туди залізає і зверху спить, бо йому запах подобається, запах, ну, хазяїв. В котів є така звичка. Так от, і я увімкнула пральну машинку, значить, і вже вона прала довго. І коли вже розпочався віджим, я тут помітила, що кота-то немає ніде. Я в істериці, просто в шоці, біжу, вимикаю все, відкриваю. Не було там кота, кіт на балконі сховався, але в мене трошки сідих, знаєте, волосинок додалося. Тому тепер я завжди перевіряю, або просто нічого туди не складаю, зразу заглядаю, чи нема там кота, друзі. Це тому що насправді багато котів, вони люблять дійсно залізати в якісь такі місця, знаєш. Тому завжди перевіряйте барабан своєї пральної машинки перед тим, як її увімкнути, якщо у вас є кіт. Ось так. Сьогодні, друзі, розкажу вам інформацію про 6 продуктів. От про 6, знаєш. Цілих 6. Так, і головне показати правильно. Про 6 продуктів, які... Давайте я допоможу. Про 6 продуктів. Продуктів, які вам заважають, аби ваша усмішка була дійсно голівудською. Тому що ці 6 продуктів додають жовтизни зубам. Одразу скажу, що неочікувано для мене. От, як ти думаєш, назви мені от, хоча б 3 продукти, які можуть псувати колір Кава. Зубів білий. Так. Вино. Яке? Червоне. Ага. Звичайно ж таки. Чай. Так. Я вгадую, поки що 3 вгадала. Отже, з цього Богданка вгадала тільки чай. Червоне вино не так псує, як біле. Серйозно? Ну, так. Ну і кава – це взагалі окрема розмова. Про це ми поговоримо після того, як поговоримо з людиною, яка до нас приїхала з Голлівуду сьогодні. Уявіть собі. І зараз дізнаємося, знаєш, які люди в Голлівуді, як кажуть, і чим живе зараз Голлівуд. А ми дізнаємося вже зовсім скоро. Але після сюжету про День тигра, де я досліджувала, коли це свято з'явилося, і які вони тигри насправді. Тому що у нас в Хмельницькому тигрів немає, тому дивимось про них матеріал. Wow.
дикі кішки завжди привертали до себе увагу широкої публіки. Незважаючи на те, що ці тварини досить небезпечні, вони ще й шалено привабливі. На честь одного з найбільших представників сімейства котячих навіть затвердили офіційне свято – Міжнародний день тигра. Відзначають цю подію щороку 29 липня. Виникло свято у 2010 році. На Міжнародному тигриному саміті за це проголосували держави, на територіях яких смугасті кицьки все ще живуть у дикій природі. Назва «тигр» походить від старопорсидського слова «тайк». Його значення повністю відповідає звичкам кицьок – швидкий або гострий. На сьогоднішній день на землі живе 6 видів тигрів – амурський, південно-китайський, індокитайський, малайський, суматранський і бенгальський. Найбільший підвид – сибірський або амурський тигр – виростає до 3,5 метрів довжину і має до 300 кілограмів ваги. А найдрібніший – суматранський – виростає всього до 2 метрів і 100 кілограмів. Цікавим фактом про тигрів є те, що на відміну від більшості кішок, тигри люблять воду і є прекрасними плавцями, здатними під час полювання пропливати декілька кілометрів і навіть перетинати річки. Нерідко тигри купаються і грають у воді просто заради задоволення. На жаль, в дикій природі збереглося всього не більше 5 тисяч тигрів, і за останнє сторіччя чисельність цих тварин скоротилася в 25 разів. Деякі види, на жаль, вже вимерли, є й такі, що перебувають на межі зникнення. В зв'язку з цим на бенгальського тигра заборонено полювання на території всієї планети. У більшості випадків тигри стають жертвами браконьєрів, і ця проблема не може не хвилювати природоохоронні спільноти всього світу. Свято тигра в різних місцях відзначається по-різному. Наприклад, в деяких зоопарках хижаки в такий день отримують особливо смачний пайок і подарунки, такі як торти з м'яса, піньяти або спеціальне тигрине морозиво. Друзі, нещодавно у Сполучених Штатах Америки в Голлівуді проходив світовий чемпіонат мистецтв. І надзвичайно приємно, що серед 62 країн, які були представлені на цьому конкурсі, була й Україна. І надзвичайно приємно, що там була і подоляночка, яка ще й повернулася не з порожніми руками. Про світовий чемпіонат мистецтв в Голлівуді і загалом про здобутки ми поговоримо з нашою маленькою юною переможницею. Це Поліанна Рижак. Доброго ранку. Доброго ранку. І мама Поліани Людмила. Доброго ранку і вам. Доброго ранку. По-перше, що це за конкурс був? Так, які там були номінації представлені? Саме, що тобі запам'яталось найбільше? Це був світовий чемпіонат мистецтв. Там приймало участь 62 країни. Надзвичайно багато було учасників. В моїй номінації тільки було 1200 учасників вокалу, так? Правильно. 1200 учасників виключно вокалу? Взагалі. Дуже була така легка атмосфера, дуже було цікаво, тому що це якби зібрались всі такі творчі люди, і я надзвичайно люблю темношкірих людей, і я вирішила не втратити таку можливість і поспілкуватися. Познайомитись так. Поближче, так? А які ще були номінації? Вокал? Були також багато танцюристів, інструменталістів. Тобто усі види мистецтва, можна так сказати, так? Ну, але від України поїхало всього-навсього, я знаю, що декілька тільки учасниць. І мало того, щоб стати учасником цього світового чемпіонату мистецтв, там в декілька турів були якісь відбори. Розкажіть, як ви туди потрапили? Ну, в Києві на базі продюсерського центру «Зірковий шлях» проходили кастинги. Ось, і ми дізналися про цей конкурс, про кастинг, і вирішили, от Поляна захотіла прийняти участь, спробувати свої сили, і було дуже багато бажаючих. Ось, і таким чином Поляна пройшла кастинг, її відібрали, і кастинг також проходив в 3 етапи. Це український кастинг? Україна, загалом Україна, потім затверджували в Франції кандидатуру учасника і в Америці, в Штатах. І коли вже відібрані, таким чином було відібрано 3 претенденти від України, це ще дві дівчинки з Києва, Софія Тарасова і Софія Науменко. Також співачки?
Софія Тарасова – це співачка, дівчинка, 15 років. Це переможець дитячого Євробачення, так? Так. І Софія Науменко – вона більше по журналістиці, як телеведуча, ваша колега. І в Америці, в Лос-Анджелесі також конкурс проходив в 3 етапи. Тобто на кожному етапі відсіювалось дуже багато учасників. Тобто можна було приїхати ще в Америку і на наступний день полетіти назад, якщо не проходили, так? Так, і так і було. Ті, хто не пройшли далі, дехто залишався, дехто... Це, мабуть, надзвичайно прикро. Не в Україні, коли в Україні не прийшов, ну все, нічого, а прилетіти вже на місце проведення і не пройти далі. Це надзвичайно, мені здається, прикро. А з якою програмою ви їхали? От, на що налаштовувалися? Я знаю, що в декількох номінаціях, бачу, що і не одна нагорода, відповідно. Я приймала участь в багатьох номінаціях. Ми вирішили, ну, якщо їдемо так, ну, як на таку серйозну сцену, потрібно брати чим побільше пісень. Я там виступала в таких номінаціях, як Western, співала там йодлем. Йодлем? Так. От, до речі, це окрема тема. Я надзвичайно полюбляю йодлем, але наживо ніколи не чув. Співати не вмію. О 8:25, так рано. Голос вже прокидається для йоди? Ну, можна спробувати, принаймні? Ну, я спробую вас навчити. А ну, давай, добре. Тим більше, що пісня називалась «Навчимо наспівати йодлем», от навчимо наспівати йодлем. Я покажу таку, як вправку. Зараз. Ари-о-лей-о-ро-ло-ей-ри-о-лей-о-ро-ло-ей-ри. Повтори, Антон! Ну, не знаю. Сам, як сказати, принцип виходить. Принцип виходить, ну, ноти не виходять. Але, бачиш, так дійсно, ну, я тобі так скажу, майстри, навіть Марія Ясіновська, народна артистка, бралася за мій голос і кинула отак. Я кажу, ти мені псуєш настрій і мою творчість. Ні, ну, жартую. Ну, чесно, мене навчити співати дуже складно. Але дякую за це намагання. За спробу, так. Чому були обрані саме ці такі вестерн, йодль? Це для нас такі не дуже... А це одна з номінацій, тільки одна номінація. А які ще 4? Так, я ж перебив. Також була номінація «Gospel». Я виконувала пісню «Amazing Grace». Далі поп. Я виконувала українську народну пісню просто в сучасній обробці. Ти до мене не ходи, я співала. А і американці зрозуміли, що це народна пісня? Чи вони думали, що я не знаю, їм сподобалося. Та, їм дуже саме ця пісня взагалі, хоча і, здавалось би, що мали би сподобатися їхні стилі, напрямки музики, але вони були в захваті від цієї пісні. Вона... А співала саме цю пісню українською чи англійською? Українською мовою. Так, ну, я по цій номінації привезла золоту медаль і табличку абсолютного чемпіона. Це як, ну, можемо одну, передивимося. Хоч в руках потримаємо такі престижні нагороди. Оце, так? Саме ось так вона виглядає. Крім того, ти ще привезла безліч медалей. Я навіть не можу їх там порахувати. Що за нагороди були? Дивись, Антон, обережно, бо не відпрацюєш потім. Що це за нагороди, за які саме номінації? Це нагороди по цих самих номінаціях. Тут є... Тобто вестерн? Вестерн, госпел, поп, потім які ще були? Бродвей. Бродвей були. І авторська пісня. Да. Просто взагалі от система оцінювання на цьому чемпіонаті трішечки відрізняється від нашого, як ми звикли в Україні чи в Європі, на яких ми були конкурсах. Я так зрозуміла, що там, якщо ти вже сподобався, то ти сподобався. І вони нагороджували абсолютно все. І могли і окремо кожну номінацію нагородити. І ось є нагорода за артистизм, харизму і гарний зовнішній вигляд. Тобто вони... Поліанна виграла дуже велику кількість медалей за різні, це і різні номінації, і різні номінації на різних рівнях відбору. Ой, там це білоруси теж були? Ні, це Санремо фотографії. Це вже інший конкурс? Це не той конкурс. Ага, добре. Шукав, Антон, і не знайшов. Ось у мене у руках такі книжки, я так розумію, це
всі артисти, які були, так? Так, на... це каталог, ось цей каталог, який у вас в руках, угу. Це дорослі учасники, угу. А це джуніори, да. Ось така угу. Товстенька книжечка, це всі-всі-всі категорія джуніорів. Там Поліанна Никита Сергій. На 341-й. 341-й, шукаємо. Ага, не повірте, одразу відкрилась на 341-й. Друзі, можна подивитися, якщо, ага, ось тут. Так. Надзвичайно приємно, але дійсно, якщо подобаєшся, от сподобатися в Голлівуді, про це мріють багато хто. Поліанці вдалося сподобатися. І чи відкриваються якісь перспективи? Ну, чи можливо були якісь запрошення, не знаю, не запрошення, якісь натяки на те, що обов'язково, чи поради, що потрібно рухатися в такому напрямку? На цьому конкурсі, цьому чемпіонаті є така фішка дуже цікава, це GoSis називається. Тобто так. На певного виконавця приходить якби замовлення, запрошення на зустріч з продюсерами. Mm-hmm. Ось Поліана отримала таких декілька, біля 5 таких запрошень. І в день, коли були оці зустрічі з продюсерами, ми мали ці зустрічі, це даєш свої координати, ну, тобто, фотографії, як... весь матеріал, так. І потім, але це питання часу. Потрібно чекати. Це, знаєте, як кажуть, поживемо, побачимо, що з цього вийде, надіємося, що щось гарне все ж таки сформується. Ось, і надіємося, що і перспектива на навчання, тому що одне з таких зустрічей – це кіноакадемія в Америці, і там є можливість навчатися. Ну, просто Полянина вікова категорія – це таке не базове навчання, а більше як табори такі навчальні на літній період. А вже таке більш конкретне базове навчання з 15 та з 18 років. Ось, і потрібно вільно володіти англійською мовою. А як в нас з англійською мовою? Ну так, я ще не настільки добре її знаю, ну, трішки розумію, але сформулювати речення якось гарно. Я так розумію, що по поверненню з цього конкурсу ти зрозуміла, що необхідно взятися так, за спілкування англійською, тому що це розвиток. Ну, я так розумію, що Американська кіноакадемія – це найкращі викладачі з вокалу, тому числі це професійний розвиток, в першу да. чергу. Так, там не тільки вокал, там і акторська майстерність. Так, моделінг, акторська майстерність. Океан? Купалися в океані? Трішки помочила ножки. Холодний? Ну, такий, була така нормальна вода, тепленька, можна сказати. Якщо чесно признатись, то в нас і не було достатньо часу. А скільки часу тривав цей конкурс? Ну, біля 10 днів. Біля 10, і не було взагалі навіть часу відірватися? Не було. Тому, ну, дивіться, ті учасники, які не прийшли далі, в них, хто не поїхав додому, в них було достатньо часу походити, угу. Подивитися різні цікаві місця, ось і на море походити, на океан. А взагалі, так як було три етапи, ще був півфінал, готувалися до півфіналу, причому дуже цікавий відбір в півфінал був. Ми ще такого ніде не бачили. Так, ну, розкажіть. З 7 ранку сказали, що в 7 ранку будуть результати тих, хто прийшов в півфінал. І так було цікаво, прям на підлозі, на кріслах, да. Скрізь були учасники. Сиділи. Там сиділи, я не знаю, скілько годин ранку, з бутилочками, з бутербродиками, з кавою. І ось і в 7 ранку, коли запалилось табло, всі так збіглися до цього табло. І з таким очікуванням кожен, це як... Шукав ім'я так, своє. Шукав своє ім'я та прізвище. Ось. І це такий також був дуже хвилюючий момент. Ось, і коли ви знайшли своє прізвище спільне, то дуже раділи. Ну, от ви кажете, що там ті, хто не пройшов, в них був час подивитись, там покупатись. Я думаю, це не кращий варіант, краще було все ж таки дійти до перемоги, не побачити той Лос-Анджелес, але краще взяти участь у конкурсі. Я бачу, там якась червона доріжка була, це що, це вже церемонія закриття? Чемпіонату це чи змагання? Перед фіналом. Перед фіналом, так. Тобто, як справжні зірки червоною доріжкою пророкували на сцену фіналу, грубо кажучи, і в цей день ви виступали і вирішувалася доля. Так. Це, хто, ну... Чи були, хто це поруч? Член журі, так. Один із членів журі. Хтось з американських зірок був?
Можливо, бачили ви? Заїздили туди? Були з таких акторів, наприклад, чи співаків не було, але люди, які їх продюсують, які їх формують як зірок. Це були відомі продюсери, були, так, американські. Серед членів журі були також і на оцих зустрічах Go Seas також були такі люди. А я знаю, що, до речі, в Лос-Анджелесі досить велика українська діаспора. Чи приходили, можливо, дійсно ті, хто українського походження, хто живуть у Лос-Анджелесі, підтримати? Можливо, ви зустрічалися, я не знаю, чи просто бачили? Ну, от я бачу, так, я просто також оцю побачила фотографію і дивлюсь, що досить багато людей. Теж Сан-Ремо? Все, це не те питання, це Сан-Ремо. Добре, давайте ще, оскільки ми вже двічі показали фотографії з Сан-Ремо, розкажіть ще про Сан-Ремо декількома словами, тому що отак затисалися ці санремівські фотографії в нашому альбомі. Ну, Сан-Ремо – це такий один з також дуже важливих таких конкурсів. Ну, один з відомих і на слуху навіть в тих, хто ніколи не займався вокалом в мене. Ну, я прекрасно чув про цей конкурс. Так, він проходив в театрі «Арістон». Це така сцена дуже відома, на якій виступали відомі різні зірки світового масштабу, Вітні Х'юстон і багато-багато інших. Ось, ну, Полянка може більше розкаже. Що це взагалі за конкурс? Так, коли ви там були? І ще, з яким результатом? Так, з яким результатом? На цьому конкурсі ми були 2 роки назад, так? І я приїхала звідти з другим місцем, з другою премією. Ну, це був такий етап, от, ну, якби все логічно розвивалося, знаєш, один конкурс, другий, третій. Попереду є ще один важливий конкурс. В цьому році він, не знаю, як з приводу дітей, серед дорослих проходитиме в Україні, але дитяче Євробачення також ще ніхто не відміняв. І чи поїдете ви на дитяче Євробачення, чи готуєтеся ви до нього? Чи це секрет? Якщо секрет, не будемо говорити. Всяке може бути. Це не секрет, але просто так склалося цей рік, я вже за Поляну відповідаю, що влітку в неї взагалі не було канікул. Дуже було таке робоче літо. Ось. І якщо зараз цілеспрямовано працювати на дитяче Євробачення, то це його і не буде. Навіть у цього останнього місяця, серпня, його не буде. Тобто це Поляні вирішувати. Можна піти, можна не піти, як вона захоче. Полянка, дивлюсь зараз на тебе, щоб зрозуміти відповідь, але не... Я ще, напевне, я... Ще сама не знаєш. А загалом, от плани на майбутнє якісь вже вимальовуються, от позаду вже такий масштабний, такий престижний конкурс. Що далі? Можливо, ти для себе вже щось намітила, якісь ще конкурси або якісь етапи розвитку твоєї кар'єри? Ну, поки що мені потрібно рости, розвиватися далі, тому що на цьому якби не закінчується мій розвиток. І ну, точно знаю, що я, скоріше всього, поступлю по музиці, по вокалу. Ну, так надіюсь, так на це розраховують, як сказати. Скільки часу в день ти присвячуєш себе вокалу? Напевно, що цілий день, тому що ми з братом як зустрічаємося, ну, взагалі, ми як музикальні шкатулки ходимо по дому, співаємо собі щось, по дворі ходимо, теж співаємо. Тому, я не знаю, вокал і музика – це моє життя. Я щойно побачив фотографії і зрозумів, чому так легко вдалося завоювати стільки медалей. Тому що з українською душею, але іноді з американським виглядом, з американськими... От кактусами на голові була Полянка. Дуже-дуже-дуже схоже. І хочу вам сказати, що найголовніше в цій ситуації, що серед більш ніж 60 країн про Україну не забули. Це раз. А по-друге, організатори цього чемпіонату зрозуміли, що не дарма не забули, тому що такі голоси можуть зростати тільки в Україні. І нам надзвичайно приємно, що тільки на поділі отакі надзвичайні діти. Величезне вам спасибі, Полянко, ми за тебе завжди вболіваємо, тримаємо кулаки. Yeah. Де б ти не був? В Голлівуді, Сан-Ремо, дитяче Євробачення, чи просто звичайний конкурс, в якому вже скоро, впевнений, тебе будуть запрошувати як члена журі, тому що ти вже можеш ділитися досвідом з учасниками. Завжди ми підтримуємо своїх, і завжди цей червоний диван, він за тобою вже записаний.
просто дзвониш, кажеш, я знову готова прийти до вас і розповісти щось так новеньке. І завжди будеш тут. І будемо не тільки про Голлівуд, Санремо чи ще щось, а про все, що захочеш. Тому що, дійсно, впевнений, що не тільки вокалом можна розкривати тебе. Впевнений, що ти дуже і дуже цікава дитина нашим глядачам. А вам величезне спасибі за такий талант. Вам дякую. Дуже дякуємо, що завітали до нас зранку. Друзі, на ранок на Поділлі продовжується. Беретки, шорти, гольфи, значки на грудях та галстук на шиї – все те, що відрізняє та чим так пишаються люди, що називають себе скаутами. Історія скаутингу починається у першому десятилітті минулого століття у Великобританії. Засновником скаутського руху став відомий англійський громадський діяч, полковник британської армії Роберт Стефенсон Сміт Байден Пауэлл. Він вирішив розвинути навчальну програму, яку успішно розробив і запровадив під час своєї військової кар'єри у програму для розвитку хлопців-підлітків. Для того, щоб теорія не розходилася з практикою, Байден Пауэлл організував табір на острові Броунсі, де зібрав 20 хлопчаків з різних за соціальним статусом сімей. Експеримент виявився настільки успішним, що Байден Пауэлл вирішив опублікувати його результати окремою книгою «Скаутинг для хлопчиків» як особливу програму для бойскаутів у 1907 році. Видаючи книгу, він не мав на меті створення нової організації, а лише намагався створити цікаву і корисну програму діяльності і розвитку для членів уже існуючих організацій, таких як бригади хлопчиків. Однак цікавість до його ідей, викладених у книзі, виявилася настільки приголомшливою, що буквально протягом тижня по всій країні хлопці утворювали патрулі бойскаутів, а під кінець року почала діяти національна штаб-квартира з координації скаутського руху. Протягом першої половини ХХ століття рух поширився по цілому світі. За декілька років він розподілився на три вікові групи, щоб краще і повніше відповідати віковим особливостям молоді. На сьогодні скаутів усього світу налічується більше 300 мільйонів. Рух використовує власну методу виховання – програму неформальної освіти з акцентом на практичних зовнішніх діях. Зокрема, таборування, знання лісу, водний спорт, піші мандрівки, заняття альпінізмом та спортом. Іншою зовнішньою рисою, за допомогою якої можна впізнати скаута, це його уніформа або ж однострій. Скаутів усього світу об'єднує скаутська присяга, скаутський закон і ряд символів, які хоч і мають певні свої відмінності, але в основних елементах є подібними. Так, приміром, скаутська емблема – лілія-трилисник – є всесвітньо відомою відзнакою скаутського руху. Три пелюстки лілії представляють три елемента скаутської обіцянки – обов'язок перед собою, перед ближнім та перед Богом. Україна у Всесвітній організації скаутського руху представлена Національною організацією скаутів України. Вона об'єднала декілька організацій, зокрема скаутський рух «Пласт», через який довгий час скаутів України називали саме «пластунами». Походи, пікніки, встановлення палаток, марші, розведення багаття, змагання, відзнаки та багато іншого – все це здатне відволікти від тиняння вулицями величезну кількість дітей та підлітків. Можливо, у цьому весь секрет скаутського руху? Хто зна? Поки ж з впевненістю можна сказати, що це один з найуспішніших та найкорисніших проєктів, що поширюється світом з року в рік. Адже мало хто посперечається з правильністю офіційного лозунгу скаутів усього світу – «Роби добру справу кожного дня». Дійсно, необхідно робити добру справу кожного дня. Якщо, бодай, кожна людина зробить, бодай, маленьку добру справу, уявіть, як ми заживемо. Тому що нас тільки в області більше мільйона людей. Більше мільйона добрих справ щодня. Друзі, про саме скаутів тільки що ви більше дізнались, тому що саме 29 липня, але приблизно 110 років тому, у 1907 році, була створена Всесвітня скаутська організація. Організація скаутського руху. І зараз, як ви вже почули у сюжеті, і в Україні скаути, вони також з'являються. Правда, називаються вони у нас не скаути, а пластуни. Але суть залишається однією і тією ж. І насправді,
дуже мені приємно, що не забуваються ці, знаєш, такі, коли з'являються комп'ютерні ігри, там різноманітні штуки, там технічні якісь, а люди все одно йдуть на природу, все одно їм подобається це, і все одно вони продовжують це робити. Це класно. Я вам обіцяв розповісти про голівудську усмішку, як її собі не зіпсувати, і про те, що кава чомусь не входить в цей список з 6 продуктів. Чай дійсно входить. В чай міститься висока концентрація танинів, це група фенольних сполук рослинного походження, яких більше, набагато більше, ніж в каві. І саме ці речовини викликають зміну кольору зубів. Далі. Вино, але не червоне. Червоне вино, як відомо, дуже корисне для серця, але не дуже корисне для зубів. Але ще гірше. Біле вино. Це для мене відкриття, якщо чесно. І для мене теж. У 2009 році вчені з Нью-Йорка встановили, що цей напій викликає зміну кольорів зубів через зміст танінів і кислот, які роз'їдають емаль. А від кольору залежить не так вже й багато. Тому що колір, він тонує зуби, і, в принципі, якщо почистити зубки, можна позбавитися. А от саме ось ця дія кислот і танінів, її просто так зубною щіткою не забереш. Соєвий соус. Той продукт, який я вживаю щодня. Темні за кольором рідини входять в число головних причин зміни кольору зубів, кажуть науковці. Соєвий соус на чолі цього списку, оскільки пігмент, який міститься в ньому, приклеюється до зубів, що призводить до виникнення плям. Тобто пігментація зубів відбувається. Ще один продукт, який я вживаю щодня. Бальзамічний оцет. Можливо, це заправка і вважається однією з найсмачніших, а я вважаю її однією з найсмачніших, але вона пошкоджує зубну емаль. Точніше, не вона, а кислота, яка є в цьому в оцеті бальзамічного. І, відповідно, роз'їдаючи емаль, все, що потрапляє кольорово на зуби, змінює колір. Те, що я ніколи не їм, бо мені не подобається смак карі. Карі – смачна спеція з багато насиченим ароматом, яка дуже швидко зробить ваші зуби жовтими. Жовтими, тому що так пігментує, вона фарбує їжу, так, і так само фарбує карі зуби. Не такий темний, от, але все одно він містить досить сильний пігмент. Але що я можу сказати? Це все чи ще щось? Тут дуже просто. Ягоди. Ягоди. Ну, ягоди, в принципі, очікувано, тому що фарба досить таки міцний, в них такий фарбник. Але я от дивлюсь на Антона, він каже, чай п'ю, соєвий соус їм, бальзамічний уксус їм, але на усмішці твоїй, в принципі, а ти рішив закріпити, да, вирішив перед тим, як я тобі скажу, в принципі, не дуже повпливало це на твою усмішку. Я скажу навіть більше. В мене колись зуби були набагато білішими, ну, в такий майже фарфорчик був, але я вирішив, що вони недостатньо білі і потрібно їх відбілити. Ага, і ти я сходив до дантистів, відбілював, в результаті сходив один раз, відбілив, п'єш каву, воно ще гірше впливає на зуби, ти розумієш, треба ще раз ходити, але не до того, бо той вже другий раз не зробить, скаже, не можна так часто, а до іншого. Я сам собі зіпсував трошечки колір зубів, так, і хочу зараз порадити всім нашим глядачам, друзі, ставтесь до себе не занадто самокритично. Якщо ваша усмішка подобається вашим друзям, то не треба її виправляти, тому що можете тільки собі тут напсувати. Головне, якщо вам подобається ваша усмішка, то це добре, але якщо не подобається, то я не знаю, можна якимось природніми способами спробувати менше пити, зокрема, кави або чай, бо чистити зуби врешті-решт. Я чищу зуби врешті-решт. Частіше чистити зуби врешті-решт. Але раз на тиждень можна содою з активованим вугіллям перетерти, або суто активованим вугіллям перетерти його і почистити зуб. Друзі, сьогодні день народження Ганни Бессонової, і ми не можемо про це не згадати. Ми вітаємо Ганну, вітаємо її усю команду, яка приводить її до перемоги, і бажаємо, звичайно, щастя, здоров'я, і про неї дивимось далі. Так, успіхів в навчанні, і дивимось про неї далі матеріал. Королева елегантності, призер 2 олімпіад, триразова переможниця чемпіонату Європи з художньої гімнастики Ганна Бессонова. У 2007-му українська спортсменка стала абсолютною чемпіонкою світу. Тоді глядачі аплодували їй стоячи, а судді визнали – Ганна – найкраща в світі. Про цю зіркову мить вона мріяла з дитинства. У 5 років Ганна поставила батьків перед фактом – вона буде займатися художньою гімнастикою. Тато, відомий футболіст київського «Динамо» Володимир Бессонов, дивувався силі духу доньки.
Мати, не менш відома спортсменка, теж гімнастка Вікторія Бессонова, чудово знала, які випробування чекають на дівчинку. Вона мріяла бачити доньку балериною, але рішення маленької Гани було непохитним. З того моменту Вікторія Бессонова сама почала викладати уроки гімнастики своєї доньки. Вже через декілька років Ганна виступала на різних українських змаганнях, де її і помітила Альбіна Дерюгіна, яка і покликала дівчинку вчитися в школу Альбіни та Ірини Дерюгіних. З першою появою Анни на сцені судді не поспішали ставити високі оцінки. Проте їй вдавалося виконувати такі вправи, якими вона дивувала і чарувала їх з кожним виступом все більше і більше. У 15 років Ганна поїхала до Японії на свій перший чемпіонат світу. Там гімнастка зайняла 10-те місце. Уперше в трійку переможців Бессонова увійшла на чемпіонаті світу 2001 року. Тоді Ганна посіла друге місце у вправах з м'ячем і третє зі скакалкою і в індивідуальному багатоборстві. З того часу Бессонова міцно посіла місце лідера збірної України, а медалі різноманітних змагань посипалися до її скарбнички. Травми, переломи, операції – відомий набір зворотного боку великого спорту. Щоб перебороти біль, почати тренування, Ганна у гіпсі просто приходила до зали. Сильний характер та рідні люди допомогли Ганні Бессоновій пережити події Олімпіади 2008-го у Пекіні. Суб'єктивне, а іноді відверто несправедливе суддівство на користь російських гімнасток доводило до сказу і гірких сліз. Абсолютно чемпіонку світу 2007 року Ганну Бессонову з її бездоганним виступом суддівська бригада поставила лише на третю сходинку. Глядачі ж самі поставили гімнастці найвищі бали. Завжди стримані китайці схоплювалися з місць, аплодували щосили і вигукували ім'я Бессонової. 2009 рік став для спортсменки завершальним у її спортивній кар'єрі. Чемпіонат світу закінчився для Ані одним сріблом і трьома бронзовими медалями. У 25 років Аня жартома називала себе пенсіонеркою. У 2010 році в подяку вона показала номер на концерті Дерюгіної, де і попрощалася зі спортом, але не з гімнастикою. Її часто запрошують на майстер-класи, шоу-концерти. У школі Дерюгіних вона тренує дітей. Ганна мріє про власну родину та сучасну базу для тренувань. Адже, можливо, тоді в українській гімнастиці стане набагато більше зірок світової величини. А тренуватиме їх вже легендарна Ганна Бессонова. Гордість української гімнастики – це Ганна Бессонова. І ми її вітаємо сьогодні в надзвичайно приємне свято, яке буває тільки раз на рік. Друзі, говорили ми про покемонів, про гру Pokemon Go. Я прошу показати тебе фото, Pokeball називається, Pokeball, який з'явився у Єкатеринбурзі під будівлею уряду. Там стояв гранітна куля стояла. І ось невідомі перефарбували її у кольори Pokeballу. Це Pokeball, хто не знає, це пастка для покемонів з цієї гри. Ось так вона виглядає, але що мене найбільше здивувало те, що міська влада поставилася до цього лояльно і не збирається це перефарбовувати, поки що, принаймні. Кажуть, що ніхто не скаржився, тому перевірку, хто це зробив, проводити не будуть, а мер міста заявив, що поспішати перефарбовувати об'єкт не стануть. Каже, я не бачу нічого страшного в цьому, люди полюбляють грати і таким чином висловлюють свої емоції. Якщо цей арт-об'єкт нікого не дратує, то нехай поки що стоїть. Ось так. А що тут поганого, сказав мер і каже, косі розчинник, я собі заплямкав сорочку. Ні, ну насправді дійсно, якщо б це була куля без ніякого, знаєш, смислового навантаження, а просто собі куля, то чому не може поки що трішки постояти? Сказали, що можливо на День міста, це там за кілька місяців, її вже помиють. А поки що хай стоїть, хай радує прихильників. Це був пам'ятник великому Пульку відомому, тому що якщо взяти цю кульку і кинути в воду, буде пулька велика. От. І відповідно, Pokegolf нічим не зіпсувало дійсно ніякої задумки, ну не знаю. Принаймні, я так розумію, що дійсно, якщо поставилися з розумінням, це означає, що нікого не образили цією кулею покемонською. А зараз про тих, хто сам собі ворог, що називається, тому що в Америці вигадали татуювання, яке змінює колір, якщо ви на підпитку. Якщо ви випили бодай щось, то це татуювання буде змінювати колір. Спеціальні отакі контактики прилаштовуються до вашого тіла. Електронна плата така гнучка, довжина якої всього-навсього 1 сантиметр. І аби виміряти рівень алкоголю в крові, починають ця плата давати невеличкі струми
по тілу. Угу. Але ви їх не відчуваєте, тобто це для вас абсолютно ніякого дискомфорту не несе. І впевнені, люди, які створили десь там. Це, люди, які створили це татуювання, це саме Каліфорнійський університет в Сан-Дієго, що, по-перше, це було б непогано носити водіям, особливо, в першу чергу, громадського транспорту, перевізникам, тому що тоді буде краще видно, тому що часто буває, що алкоголь в крові ще є, а, так би мовити, запаху немає. Тобто вчора погуляли, так, а сьогодні за кермо. Так не можна. До речі, як варіант, можливо, це буде примусова така міра саме для транспортних перевізників, для водіїв, або просто для водіїв, які отримують навіть права, які сідають за кермо. Плюс, так. Знаєш, як коли заходиш в нічний клуб, тобі ставлять печатку. Так. От так само на шкільну дискотеку. Заходиш, тобі хоп, приліпили. І якби ти вже хоч не хоч, найретіта. Тоді зовсім по-іншому виглядатимуть шкільні дискотеки в старших класах. Не факт, що краще, але точно пристойніше, напевно так. Друзі, ранок на Поділлі вже, на жаль, добігає свого кінця, вже п'ятничний. Ні, ще не добігає? Мені здається. Давай людям ще розкажемо щось. Тоді покажи, хочеться мені дуже показати вам емблему, нову емблему, яка буде поміщена на екіпажі НАСА космічні. Якщо ви... Це правда? Це правда, абсолютно. Якщо ви полюбляєте комікси, то знаєте, що це супергерой-ракета, єнот-ракета та Грут. І саме їх помістили на емблему, яка тепер буде маркувати вантажі, які відправляють на Міжнародну космічну станцію для експериментів на її борту. Автором емблеми став художник, який раніше малював обкладинки для коміксів Марвел. І кажуть, що зробили це для того, аби... привернути увагу до космічної галузі саме покоління підростаючого, молодого. Ось так. Чого нам не вистачає. Все розповідають і обговорюють зараз тему аеропорту Хмельницького, що змінився там директор, відповідно, перші кроки вже налаштував собі, підлаштував, що потрібно робити, аби запустити аеропорт. Комікси малювати потрібно і вірити в те, що аеропорт запуститься. Тримаємо кулачки за аеропорт, тримаємо кулачки за ваші вихідні. І давайте в понеділок зустрінемося в не менш хорошому настрої. Не забувайте, що вихідними так само демонструються кращі моменти за тиждень. Програма «Ранок на Поділлі». Бувайте, друзі, ми вас любимо. Побачимось у понеділок.